На промисловому майданчику ХАЕС відбулася робоча зустріч керівництва профспілки та адміністрації НЕК із профактивом атомної станції. У ході зустрічі було обговорено найважливіші та найактуальніші питання, які стосуються діяльності «Енергоатома» та «Хмельницької АЕС» в період війни. Головний меседж – адміністрація НЕК «Енергоатом» та профспілка повністю виконують взяті перед колективом зобов'язання. Ми виробляємо електроенергію, ми підтримуємо енергосистему, утримали, стабільна компанія працює, людей цікавить, чи виплата заробітної плати, чи будуть якісь проблеми, чи будуть якісь питання в цьому напрямку. Я запевнив профспілковий комітет, а це ж представники наших трудових колективів, що нема в компанії ніяких проблем з фінансуванням соціальних статей. Для нас колективний договор для керівництва компанії, для адміністрації – це завжди була свята конституція. Всі виплати, які передбачались колективним договором, НЕК «Енергоатом», вони повністю всі виконуються. Інше питання відносно скорочення. На сьогоднішній день не розглядається питання скорочення персоналу в зв'язку з можливою корпоратизацією і так далі. Мало того, в нас існує домовленість з адміністрацією відносно того, що ми зберігаємо цілісний майновий комплекс, абсолютно нікого не виділяючи і ніде не скорочуючи наш персонал. Аби наблизити перемогу, з перших днів збройної агресії «Енергоатом» допомагає Збройним силам України. Суттєва підтримка колективами компанії надається містам Енергодару, Славутичу, Іванківському району Київщини. Перш за все, я хотів би подякувати персоналу Хмельницької атомної станції за те, що з перших днів вони включилися якраз в цю роботу і відносно перерахувань коштів, які були здійснені, а також гуманітарної допомоги, які вони надають всім тим зверненням, які є безпосередньо до профспілкового комітету. Профспілковий комітет НЕК «Енергоатом» взяв на себе всю відповідальність за придбання і розподіл гуманітарної допомоги. На сьогоднішній день ми розподілили порядка 25 мільйонів. У найважчій гуманітарній ситуації сьогодні місто – супутник ЗАЕС «Енергодар». Адміністрація НЕК шукає всі можливі шляхи допомоги. Пару тижнів тому змогли довести більше 40 тонн гуманітарної допомоги для працівників компанії, жителів міста. Вона складалась з продуктів харчування, медичні засоби, засоби гігієни. Ну і також там були доставлені на станцію необхідні матеріали обладнання для проведення нагальніших потреб самовиробничих процесів. Профспілкою компанії закуплено на 2 мільйони гривень медикаментів для ЗАЕС. Серед них – необхідні персоналу станції, глюкометри та прилади вимірювання тиску. Допомога продовжується. Підрозділи «Енергоатома», серед яких і колектив ХАЕС, наближають перемогу над ворогом. Віримо в Збройні сили України. Віримо в перемогу. Я дуже вдячний колективу станції за таку громадянську позицію не на словах, а на справи перерахуванням коштів.